вітаю. В ефірі новини. З вами ведуча я, Марта Журавель. У Тернопільській школі номер 4 відбувся польсько-український учнівський форум «Діалог двох культур». Відвідати його приїхали 43 учні з польського міста Хожува. Школярі Тернопільської школи номер 4 та учні з Хожува – члени європейської родини шкіл імені Юліоша Словацького. Під час форуму діти з двох країн згадували Юліоша Словацького, польського поета. Школярі читали фрагменти його творів і листів. Це незвикла пригода, вже щороку ми приїжджаємо сюди на Україну, ми вивчимо історію, культуру. Діти нашого ліцею мають можливість зустрітися зі своїми однолітками, познайомитися. Вони подорожують по всій Східній Європі і на Тернопільщині вивчаємо історію, культуру нашого краю. Кременець є їхньою базою, вони щороку зупиняються у родинах в Кременці і опікується ними гуманітарна академія імені Тараса Шевченка. Відвідали вже не тільки Кременець, але ж і Збараж, Вишнівець, Почаю. Післязавтра плануємо переїхати до Кам'янця-Подільського і Хотина. Це наша спільна українсько-польська історія, але основною базою це є Кременець, це є музей Словацького в Кременці, звичайно, гімназія номер 4 в Тернополі, також музей. Але весь цей час ми хочемо ще насолодитися зустрічами, насолодитися магією перебування на цій території. Додам, з п'ятниці польські учні перебували у Кременці, відвідали музей Юліоша Словацького. В Україні гості перебуватимуть ще два дні. Ми представляємо консультації. Ми надаємо консультації по роботі з залежністю, надаємо консультації ВІЛ-позитивним, хворим на туберкульоз і надаємо консультації хворим на гепатит. У подальшому ми сподіваємося, що зможемо лікувати гепатит безпосередньо у тюрмі, у колонії, особливо у Збаразькій. Там є і лабораторія, і там є, в принципі, весь медичний спектр. Можна приводити дівчат туди і там лікувати. Сьогодні Центр охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України в області та Чернівецька благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ», підписали меморандум про співпрацю. За словами голови благодійної організації Володимира Вележаніна, близько 700 засуджених на Тернопільщині проходитимуть медичний огляд і при виявленні у них ВІЛ-СНІДу, туберкульозу чи гепатиту члени організації разом з кримінально-виконавчою службою забезпечать їм медико-санітарний супровід під час перебування у місцях позбавлення волі та протягом 2 місяців після звільнення. Начальник обласної філії Центру охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України Володимир Гришковець каже, у нашій області є близько 700 засуджених, які перебувають у жіночій колонії Збаразького району, слідчому ізоляторі Чортківського району і виправній колонії Гусятинського району. Наслідок підписання даного меморандуму ми організовуємо надання допомоги тим людям, які сьогодні безпосередньо відбувають покарання. А також з залученням пробації ми потім, ну не ми, а безпосередньо вже всі разом будемо здійснювати і контроль, і супровід тих людей, які вже звільнилися. Насамперед це спрямовано на виявлення захворювань, які сьогодні є, та забезпечення надання їм якісної лікарської медичної допомоги. Ми сьогодні маємо там, хто знаходиться на обліку, це близько 35 чоловік. І ми всіх плануємо їх взяти в програму для того, щоб забезпечити надання їм лікування цього процесу. Завтра члени благодійної організації разом з координатором проекту «Заради життя» Людмилою Шумило поїдуть до Чортківського слідчого ізолятора, щоб розповісти тим, хто перебуває під слідством, про свій проект. Я буду дивитися, як працює проект, і якби друга мета – це збір потреб, проблемних моментів щодо організації надання медичної допомоги в Тернопільській, Чернівецькій області, Івано-Франківська область. Так, ну, зараз ці візити відбуваються майже кожного тижня. В обласному державному архіві відбувся захід «Спогади про Ігоря», присвячений 80-річчю від дня народження науковця і громадсько-політичного діяча Ігоря Герети. Розпочали захід відкриттям виставки архівних матеріалів і музичним виступом ансамблю Тернопільського ліцею номер 21 мистецької спеціалізованої школи імені Герети. Також презентували збірник «Перші геретівські читання». Сьогодні тут зібрались півсотні осіб, серед них учні Тернопільського ліцею номер 21 мистецької спеціалізованої школи імені Ігоря Герети, краєзнавці, науковці та друзі Ігоря Герети. Просто хотіла про щось дізнатися, і вона там перебувала. Тому, от, не знаю, на мене його... Я
була, навчалася на історичному факультеті педагогічного університету. Він нас тоді викладав, такий у нас був предмет, спецкурс такий, верніше, називався «Видатні діячі Тернопільщини». Він був викладач, ну, дуже хороший викладач, в нього були надзвичайно цікаві засновні лекції. І він не раз говорив, що він якось у нас в лекції проходив в такій формі бесіди, співбесіди. Не було так, щоб викладач став і там щось читає, а ми навіть не розуміємо про що. Ну, дуже такі були цікаві, особливо, ну, деяких про особистості, деяких я, наприклад, навіть не чула про, то вони просто так кажуть, що надзвичайно проста людина. І ніколи ми не думали, що він такий, такого ім'я має, такого якогось високого ім'я, що він така надзвичайно, що він і там заслужений діяч мистецтв був, і він відомий грілою світового рівня, але просто для нас він був проста людина, такий дуже простий. Ми святкуємо у ці дні 80-річчя від дня народження славетного нашого краянина Ігоря Герети, який вніс великий особистий вклад у скарбницю нашої вітчизняної національної культури. Я би сказав два слова ще про Ігоря Герету, як про журналіста, публіциста, який володів досконало пером, великою логікою і мужністю викладу матеріалу і так далі. Він не мав дуже багато нагород, він був чесним і скромним людиною, яка надзвичайно плодовито працювала для розвою національної нашої культури. І є така поетеса Лановецька, Тетяна Фролова, яка сказала два рядки, але ті рядки дуже значимі. Його ім'я і труд не кануть в лету, вшануймо, пам'ятаймо про Герету. Зазначу, український археолог, мистецтвознавець, історик і поет Ігор Герета написав понад 120 розвідок і статей в періодичних виданнях як України, так і Канади, Польщі, Росії, Сербії, Словаччини. Він видавець більш як 30 книжок Інституту національного відродження України. З його ініціативи у 1994 році в Тернополі започаткувало обласну експериментальну школу мистецтв. Помер відомий український археолог на 63-му році життя. 25 вересня 2016 року на вулиці Валові у Тернополі відкрили пам'ятник Ігорю Гереті, повідомив директор Державного архіву в Тернопільській області Федір Полянський. Сьогодні вночі близько 3-ї години на трасі Тернопіль-Кременець поблизу села Чорний Ліс Баразького району трапилось ДТП за участі двох легкових автомобілів. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, водій автомобіля марки ВАЗ не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком марки Volkswagen. Як наслідок, загинуло троє осіб, водій і дві пасажирки авто ВАЗ. Трьох осіб, водія і двох пасажирок Volkswagen із травмами доправили у Збаразьку районну лікарню. У 51-річного водія і 7-річної пасажирки зафіксували забій хребта, у 49-річної пасажирки – забій і перелом ребер правої сторони. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Сьогодні о 14-й годині на театральному майдані відбудеться квест «Зроби моє місто кращим» та акція «Ми за чисту планету». Учнів навчатимуть, як сортувати відходи екологічної культури, також шукатимуть вирішення проблем побутових відходів, повідомляє керівник проєкту «Zero Waste School» у Тернопільській класичній гімназії Ольга Береза. Матеріал про це дивіться сьогодні о 17-й годині у новинах ТТБ та на нашій сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ Обласне радіо». На цьому у мене все. Ви дивилися новини ТТБ. З вами була ведуча Марта Журавель. На все добре.